В гостях у мукачівських прикордонників шляхетні козаки і справжні патріоти. У руках прапори, на грудях емблеми. Військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» щорічно влаштовують серед школярів для відродження традицій українського козацтва. З 2003 року проводиться дане мероприємство. Це всеукраїнський дитячо-юнацька військово-спортивна гра «Сокіл Джура». Мета цього завдання – по-перше, відродити козацький рух, який є. На першому етапі гри на учнів чекали різні завдання. Підготовка ройова, підготовка стройова. Далі буде в нас стрільба сьогодні проводиться з пневматичної гвинтівки. Далі показ зброї організовано, метання умовної гранати у ціль. Так, також проводиться сьогодні і їзда на велосипеді. У грі взяли участь більше сотні учнів із 15 шкіл міста. Вони кажуть, такі змагання усім до душі, бо тут можуть навчитися захищати свою країну, а на цьому етапі – честь свого навчального закладу. І додають, сподіваються тільки на перемогу. Моя мета – захистити нашу державу та захистити честь нашої школи. Перемоги! Сьогодні ми вчилися розкладати автомат, кидання м'ячів і стрійова. Подобається, нові друзі, спілкування багато. Вперше в гостях у прикордонників і вперше збирав автомати. Мені це дуже подобається і я надіюся на нашу перемогу. Що цікаво, беруть участь у таких, здавалося б, чоловічих змаганнях не тільки хлопці, а й дівчата. Мені це дуже сильно подобається. Я дуже люблю такі всі ігри військово-патріотичні. Можу сказати, що наша ціла команда – патріоти. Ми розраховуємо, звісно, на перемогу. Перше місце – це однозначно має бути. А от уже після закінчення усіх конкурсних завдань на учасників гри чекає так званий сюрприз від Мукачівського прикордонного загону. Ми представляємо техніку і зразки зброї, які використовуються нами в повсякденній діяльності. І діти після закінчення конкурсу своїх конкурсних змагань зможуть ознайомитись з даними зразками техніки та озброєння. А от директор Центру позашкільної освіти каже, такі заходи проводити серед школярів необхідно. Дуже важливо, щоб діти уже із юних років виростали патріотами та знали історію своєї країни. Виховання патріотичних почуттів у нашого підростаючого покоління стоїть у нас на першому місці як в загальноосвітніх навчальних закладах, так і в управлінні освіти, так і в позашкільних навчальних закладах. Вони дізнаються про історію України, про своїх героїв. Також підготовлюються молоді солдати для того, щоб приймати активну участь у захисті України. Усіх учасників змагань чекає другий етап і інші випробування – брейринг із історії козацтва, перетягування канату і козацька смуга перешкод. Хто переможе, той і буде представляти Мукачево на обласній військово-патріотичній грі.